тобою, з собою, сім'єю гордим. З тобою радиться, тепер всі бояться. З тобою здатися велике щастя. Живеш за містом, там чисто, ясно. Рибалка, полювання, завжди свіже м'ясо. Сховав себе ти за забор. Оленка Окранян, йдуть люди під Центральну виборчу комісію підхитувати фальсифікації виборів на одномандатних округах, де вчора відбувались до вибори в Верховну Раду. Щодо судового засідання з Київрадою, то мало воно розпочати 17.00, поки що інформації немає. Де зараз Віталій Кличко, не знаю, я думаю, там, де Яценюк і Тягнибок, тобто десь або на переговорах, або може на якомусь блокуванні, або в ЦВК, важко сказати точно, я думаю, скоріше за все в ЦВК. Що ви думаєте, що 95-й квартал вийде сюди? 95-й квартал має десь глибоко в носі все, тому що вони заробляють бабки. А там, де вони заробляють бабки, вони мають дозвіл легальний від влади заробляти ті бабки. Тобто вони смішать всіх, влада дає їм на це дозвіл, і люди займаються тільки тим, що сміються з влади, а не діють проти влади, проти насилля, проти приниження своєї гідності. А 95-й квартал принижує гідність як людей з влади, так і людей із суспільства. На це вони покликані. І покликані владою. Я певний на 300%, що вони мають мандат від влади на свої жарти. Якби там не було міжнародних санкцій, важко сказати ментальність людей, які не мають мозків в голові.
Поволі, Хардзона, поволі більше людей, але дуже-дуже поволі. Я думаю, що після 6-ї години зміниться, коли кияни закінчать роботу. А також, коли відісплять вже ті люди, коли котрі цілу ніч стояли, котрі вже будуть додаватися сюди на ніч. Владимир 19-71. Я думаю, що зараз дуже важко передбачити, як все піде. Так, думаю, завтрашній день дуже багато вже розставить на свої місця, коли безпосередньо буде видно, з чим приїде з Москви Віктор Федорович. Дякую, що ви всі бачите, які в нас козачки ростуть. Братове, наступає час, коли я прошу вас вже поступово туди вирушати, до ЦУМу, на формування колони протестної, на захист результатів виборів. Діаля прибіла. У мене таке враження, що 19-й квартал принижено не тільки опозицію, він принижено людську гідність, в першу чергу, будь-якої людини. Нема різниці в опозиції, влади чи простих людей. Добрий вечір, шановна громада! Слава Україні! Я знаходжусь тут з метою надання правової швидкої допомоги. Звертайтеся. Підтримку для вас в мене народився вірш. Хочу вам зачитати. Останній крок. Сестри, браття, слава вам! Я за вас життя віддам. Земле, мамо, потерпи, дай бою перемогти. Цього разу не дамо відібрати своє майно. Досить руйнувати життя. Ми, громада, не сміття. Ми вам владу надали, ви країну зрадили, ви забули, що клялись, але клятва вам не в честь. Господи, храни наш край, віру в серце всім нам дай. Твій закон понад усе в серці нація несе. Козаки та ветерани, зараз ниють ваші рани. Низько до землі схилюсь, за усіх вас помолюсь. Сестри, браття, Оленка і Украйнян, дякую дуже. Дякую, що ви прийдете сюди. Ми повинні. Невідомо, буде що сьогодні, не буде, але для того, щоб у нас було більше, щоб ми чулися безпечніше. Ми потрібні один одного тут. До контролю. Ми за честь та ми за волю. Злізьте. Дякую за ваше подружжя, Оленко. Ви ніхто, громада. Яке є відважне і щире. Йдемо до кінця, браття. За зруйновані життя. Зробимо останній крок. Хай усім буде урок. Щиро дякую вам. За нами правда та закон. Єднаємо. Дякую, друзі. От, бачите, правозахисник, здавалось би, не до віршів, але коли в людини є такі вірші, значить в неї є душа, правда? А поки що якісь новин про переміщення Беркута немає, вроді все спокійно, але треба бути завжди чуйними. Безсовісно красти наші саме гроші, бюджетні чи позабюджетні. Ось таких людей треба ставити на посади прокурорів, суддів, правда, друзі? І вони в нас є, і їх дуже багато. Їх дуже багато таких чесних людей, а там сидить, мабуть, найбільша мерзота і чомусь вважає, що має право керувати нами. Я думаю, недовго. Недовго, правда, друзі?
тут мені уточнили, що колона формується все-таки біля Київської державної адміністрації, тут, ближче до нас, так що...